Мої вітання глядачам. Це прогноз погоди на 9 каналі. Та я його ведуча Юлія Бублик. Чого чекати мешканцям Дніпра вихідними? Як сонячної, так і дощової погоди. Субота порадує ясним небосхилом і високими температурами. На термометрах від 16 до 26 із плюсом. Вітер південних напрямків буде ледь помітним. Його сила тільки 3 метри на секунду. Ясним небокрай буде до полудня неділі. Тоді раптово набіжать дощові хмари і пролються на вулиці зливою. Триватимуть опади до кінця вихідних, та й вітер у другій половині доби розженеться до 14 метрів на секунду. Найвища температура в неділю – це 19 градусів тепла, найнижча – плюс 11 за Цельсієм. Протягом вихідних атмосферний тиск у Дніпрі лишатиметься комфортним, тоді як вологість повітря буде зависокою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині на зміну сонячній суботі прийде дощова неділя. Обидві доби в Марганці та Нікополі очікується туман. Він полонить вулиці за темної пори та розвіється зі світанком. Діапазон температур у цій частині області 14-27 градусів тепла. Максимальна температура очікується в суботу. Натомість в неділю прогнозують похолодання до плюс 10-11 за Цельсієм. Тоді ж дмухатиме найсильніший вітер. Його швидкість 13-14 метрів на секунду. В Кривому Розі та Жовтих Водах пориви 11-метрові. Жодного туману тут не передбачається, а термометри вночі покажуть 17 та 14 із плюсом. В суботу повітря прогріється до 28 градусів. Однак в неділю стовпчики понизяться до 10-12 вище нуля. Таке ж похолодання спіткає Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград. Однак за першої доби вихідних тут 26-27 градусів тепла. Вітер у цих містах розженеться до 13, 14 і 16 метрів на секунду відповідно. Атмосферний тиск по всій області триматиметься у межах норми, а вологість повітря буде зависокою. Це всі прогнози синоптиків на вихідні 22 і 23 вересня. Гайда брати приклад з природи. Посеред спеки вона влаштувала контрастні холоди. Так і ви лишайте у житті місце для несподіваних рішень. Спонтанності вам і творчого натхнення. До нових зустрічей на 9 каналі.